Це затриманий, якого взяли вчора ввечері як кур'єра імама Язід Каліла. А хто веде допит? Еліс Ресін. Імам дав наказ здійснити атаку на американську ціль у Британії. Це біологічна зброя. Вже затримані двоє інших із твоєї мечеті. І як і ти, вони потрапили сюди не просто так. Назви мені ціль. Я просто мав передати повідомлення! Це важливо. Це моє особисте життя. Серце – незахищена лінія. Ти негайно потрібна в Лондоні. Ми декого затримали. Я вже ним займаюся. Про що ти говориш? Ми не повідомляли про це Лондон. Сер, у нас проникнення. Що відбувається в Лондоні? У що вплутане ЦРУ? І що там за терор? Мі-5 контролює абсолютно всі доступи. Думаю, ми відкрили джерело для терористів. Треба його зупинити. Потрібні твої навички. Ти нам потрібна на передовій. Доповідай ситуацію. Я в небезпеці. На мене полюють. Схоже, я твій єдиний друг. Наш затриманий заляже на дно. Я не дозволю цьому статися. Не чіпляйся за минуле, бо воно нагадає про себе, коли не чекаєш. Віруси – найбільша загроза для людства. Кожен бомба уповільнений дії. Ми думали, що контролюємо це. Після запуску буде 5 хвилин. В іншому світі до цього б не дійшло. Наша доля в божих руках. Думаю, у нас є право голосу.